Це рожеві окуляри. І з вами ми, дві Оленки. Я Оленка Туріанська та моя подруга Оленка Копій. Думаю, бодай раз, але ви задумувались над тим, щоб завести собі чотирилапого друга. Наприклад, кішку. Зазвичай, коли починаєш обирати домашнього улюбленця, очі розбігаються від різноманіття котячих порід. Сьогодні ми вам розповімо про найцікавіші породи котів і допоможемо вам визначитись у такій нелегкій темі. Дивимось анонс! Сьогодні в програмі плямисті мисливці. Що слід очікувати від бенгальської породи? Скотіш фолд та скотіш страйт. Що воно таке? Великодушні гіганти. Скільки коштують мейн-куни? Єгипетська пам'ятка архітектури. Чи кіт? Примхливі довгожителі. Як правильно доглядати за британцями? Найпопулярніша та найпухнастіша. Все про персидську породу. Не перемикайте. Рожеві окуляри стартують. Якщо говорити про котів-гігантів, то ця порода спадає першою на думку. Впевнена, що зараз навіть ви подумали про мейн-кунів. Ці метрові клубки щастя, незважаючи на свої великі розміри, вони завжди в душі залишаються маленькими кошенятами. Більше дивіться в сюжеті. Бенгальський, шотландський, персидський, сфінкс. Думаю, ви ж зрозуміли, що сьогодні ми розповідаємо про найпоширеніші породи котів. І я, Анастасія Мурська, також хочу долучитися до своїх колег і познайомити вас з такою породою, як мейн-кун. Цікава назва, правда ж? Отож, мейн-кун – це порода кішок, яка походить зі штату Мен у США. У них ще є інша назва – мейнська єнотова, завдяки великій схожості з єнотом. Одомашнювати і розводити цих котів люди почали близько 250 років тому. Дуже полюбляли цю породу моряки, так як коти були хорошими мисливцями на гризунів. Це витривала і невибаглива порода кішок. Її представники легко адаптуються до різноманітних умов навколишнього середовища. Добре пристосовані до життя як у приміщенні, так і на вулиці. Менська єнотова – кішка великого розміру і міцної тілобудови. На вигляд дуже сильна і кремезна тварина. Маса самців досягає 10 кілограмів, кішок – 7. Тіло довге і мускулисте, прямокутного формату і з широкою грудною кліткою. Ці тварини припиняють рости після досягнення ними 3-5 років. Цікавою особливістю у зовнішньому вигляді мейн-кунів є кісточки на вухах, такі, як у рисі, і величезний пухнастий єнотовий хвіст. Основна риса характеру цих котів – це незалежність. Вони можуть не підпускати до себе людей і не дозволяють себе гладити. Але люблять маленьких дітей і з задоволенням з ними бавляться, бо є дружніми, грайливими і спокійними. Мейн-куни дуже розумні, легко запам'ятовують команди, а також відчувають настрій господаря, виявляючи такт і розуміння. Ці коти ніколи не будуть вимагати уваги, якщо господар не в настрої. Кішки мають тихий, приємний, мелодійний голос. Мейн-куни – чудові мисливці і полюють не лише на птахів і гризунів, але й на рибу. Тому якщо у вас є ще якісь дрібні тваринки, то для них таке сусідство добром не закінчиться. А от з іншими котами і собаками менські єнотові дуже добре ладнають. Тому немає значення, коли з'явилася інша тваринка. Чи одночасно з мейн-куном, чи тоді, коли кіт вже був повноправним господарем. Дуже важливо, щоб у мейн-куна була власна територія, простір, в якому можна заховатися від уваги людей і відпочити. Має бути також велика площа для прогулянок, бо фраза «кіт, який гуляє сам по собі» повністю відображає характер цієї породи. З господарями ведуть себе дружелюбно, а до чужих людей коти ставляться доволі агресивно. Мейн-куни – дуже охайні тварини, люблять воду і задоволенням купаються, тому з миттям у господарів проблем не виникає. Немає труднощів із доглядом за шерстю цих тварин. Хоча вона довга і густа, її не потрібно вичісувати щодня. Один раз на тиждень буде достатньо. В харчуванні мейн-куни невибагливі. Годувати їх потрібно їжею з великим вмістом білка. Це, звісно, м'ясо. Можна давати своєму вихованцю курку, рибу і кисломолочну продукцію. Під забороною – свинина, курячі кісточки, картопля, солодкі і солені страви. І наостанок –
Забула сказати про забарвлення менських єнотових, а коти цієї породи бувають різними – однотонними, строкатими, плямистими і тигровими. Ну як вам мейн-куни? Сподобались! Імпонує ця порода котів. Ну то я тихо. Ну як вам мейн-куни? Сподобалися? Бо особисто мені дуже імпонує ця порода котів. А ви думайте і вирішуйте, якого вихованця хотіли б мати. А це була Анастасія Мурська. До нових ефірів! Па-па! Наступну породу котів можна визначити за їхніми вушками. Скочиш полик, ці красні привертають увагу своїми затягнутими вперед вушками. Не хвилюйтесь, така їхня особливість не впливає на їхню поведінку та слух. Колись Стівен Кінг сказав, що коти – це справжні гангстери тваринного світу. Насправді це так, адже вони все роблять без правил і все, що їм заманеться. Привіт, з вами Лук'ян Цимбалюк. І сьогодні я вам розкажу про мою улюблену породу котів – шотландську. Насамперед, слід знати, що існує два підвиди шотландців з прямими та загнутими вухами. Останні мають неабияку популярність серед людей, адже це єдина порода у світі з такою особливою будовою голови. Досить часто можна почути назву Scottish Fold, що з англійської перекладається як висловухий або капловухий шотландець. Котиків з прямими вухами називають Straight Fold. Історія появи на світ капловухих шотландців дуже цікава. Перші згадки про цю породу датують ще 18 століттям. Тоді одна з британських газет написала про те, що в Китаї можна зустріти чотирилапих з підігнутими вухами. Але достеменно невідомо, чи насправді жили тоді в Китаї ці коти, чи це просто вигадка. Тому прийнято вважати, що історія Scottish Foldів розпочалась у 1961 році, коли кішечка Сьюзі з кумедно підігнутими вушками привела на світ таке ж капловухе потомство. Існує думка, що така форма вух є результатом мутацій, але які саме фактори їх спричинили, так і невідомо. Тоді господар Сьюзі Вільям Росс відніс її в один із фенологічних центрів, і відтоді почалася історія капловухих шотландців. Вченим треба було пересвідчитися, що висловухість ніяким чином не вплине на характер кота та його поведінку. У 1978 році Асоціація любителів кішок затвердила шотландську породу, а у 1993-му остаточно вигляду набув її стандарт. Значно все складніше було з прямовухими шотландцями. До 2005 року їх зараховували до британської породи. Але згодом стало зрозуміло, що це два різних види котів, і їх потрібно розмежовувати через особливості розмноження. Існують чітко прописані правила виведення котів. В них написано, що схрещувати можна лише висловухих та прямовухих котів. Коли будете вибирати собі капловухого шотландця, завжди цікавтеся його родоводом. Батьки аж ніяк не можуть бути двоє висловухими. Про характер шотландців розказувати нічого. Вони дуже схожі зі своїми найближчими британськими родичами. Але важливо знати декілька важливих речей. Про догляд цих чотирилапих. Їхні вуха потребують щотижневої чистки, а шерсть – регулярного розчісування. Особливу увагу приділяйте раціону свого улюбленця. І в жодному разі не перегодовуйте його. Шотландські коти, як і британці, схильні до ожиріння. Шотландці досить часто мають звичку спати на спині, а також їх можна зустріти у позі Будди. Така особливість відрізняє їх від інших порід. А з вами був я, Лук'ян Цимбалюк. Па-па, друзі! Якщо ви володар сфінкса, я думаю, ви точно знаєте усі плюси догляду за цією породою. І це дійсно факт. За лисими кішками доглядати легше, адже їх не потрібно так часто купати. Але є й мінуси. А мінуси ми дізнаємось у сюжеті. Навколо зовнішності цих котів точиться чимало заперечок. Зазвичай люди діляться на дві категорії. Ті, хто цю породу обожнює, і ті, кому вона відверто не до вподоби. Привіт! Мене звати Анастасія Мриглоцька.
Я належу до першої категорії, адже сфінкс – це моя улюблена порода, і саме про неї я вам сьогодні розповім. Існує декілька версій походження сфінксів. Чимало фенологів вважає, що ці коти родом з племен древніх ацтеків, які жили на території Північної Америки, до великих географічних відкриттів. Саме тому мандрівники, які подорожували Мексикою у 19 столітті, розповідали, що на цих землях водяться лисі коти. Ця порода отримала назву «мексиканська безшерста кішка», але, на жаль, вона згодом вимерла. Відродження безшерстих кішок відбулося зовсім випадково, коли у 1966 році в одній з канадських родин помітили, що їхня кішка народила лисе кошеня. Звісно, така аномалія не могла залишитися без уваги, тому незабаром вже увесь світ знав про лисе кошеня Елізабет. Перша назва цієї породи – канадська безшерста кішка. Тільки згодом, через схожість із давньоєгипетською міфологічною істотою, цих котів почали найменувати сфінксами. Активне виведення цієї породи почалось у 70-х роках, коли власниця Елізабет вийшла продовжити вид цих лисих кішок. Думаю, вона навіть не сподівалася на те, що через декілька років ці коти будуть одними із найпопулярніших у світі. Як відомо, котів важко дресирувати, але це точно не про сфінксів. Якщо ваш улюбленець вас любить, ви легко навчите його базових команд. Також ці тварини дуже вірні, і якщо ви будете в ймовірній небезпеці, цей кіт зробить все, щоб вас захистити. Існує декілька розповсюджених стереотипів про сфінксів, які б мені хотілося спростувати. Перше – це те, що вони не викликають алергію. Насправді, якщо ваш організм не сприймає шерсть, то при контакті з цими котами подразнення не буде так сильно проявлятись. Але будь-який ветеринар вам скаже, що повністю гіпоалергенних порід не існує. Також існує думка, що цих котів не потрібно купати, адже шерсті в них і так немає. Але ні, бодай раз у місяць, але купати потрібно, адже бруд може накопичуватися між складками шкіри. Коли ви влітку гулятимете зі сфінксом на вулиці, обов'язково наносіть на його шкіру сонцезахисний крем або лосьйон. Через відсутність волосяного покриву ці коти схильні до сонячних опіків. Окрім того, час від часу чистіть своєму улюбленцю зуби, щоб уникнути подальшого лікування, яке може обернутися справжнім стресом для вас та котика. Чули коли-небудь вислів «грація кішки»? Мені здається, правильніше говорити «грація сфінкса», адже в цих котів дуже витончена будова тіла. Це ще далеко не всі факти про цю надзвичайну та незвичайну породу, яка славиться своєю дружелюбністю. Але мені час прощатися. Для вас сьогодні працювала я, Анастасія Мриглоцька. До нових зустрічей всім! Па-па-па-па! Коли ми йдемо на полювання, то найчастіше беремо із собою собак. Але не слід забувати, що коти – це те, що й ті вправні мисливці. До прикладу, бенгальська порода – кмітливі, спритні та вміють за себе постояти. Окрім того, їхня шерсть нагадує забарвлення тигрів, що і робить цих котів особливими. Більше дивіться у сюжеті! Буде цікаво! Цю породу дуже важко сплутати з будь-якою іншою, адже в них є особливе і благородне леопардове забарвлення. Привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні я вам розповім про бенгальських кішок. Бенгальський кіт руйнує стереотипи. Він надзвичайно любить воду, залюбки стрибне у наповнену ванну. Цей вправний мисливець поводиться доволі незалежно, однак надмірна свобода йому зашкодить. А ще цей котик легко знаходить спільну мову з собаками. Ідея виведення породи зародилась на початку 60-х років. Цим питанням зайнялася біологиня Джин Сагден. Вона схрестила домашнього кота і дику кішку, привезену з Індії. Але перший експеримент видався невдалий. Порода пропала. До розведення такої породи Джинс повернулася лише через декілька років. І таки здійснила свою мрію. Цього разу вона схрестила декілька порід кішок, а саме дику азіатську, домашню звичайно, та
абісинську. В результаті вийшла кішка з надзвичайним леопардовим забарвленням і дуже ласкавим характером. Бенгали – великі і сильні коти з міцним корпусом та лапами. У них округла мордочка з міцним підборіддям, великі овальні очі та заокруглені вушка. Ці кішки дуже швидкі під час бігу. Їх тіло припіднімається. Усе це тільки тому, що передні лапи коротші, ніж задні. Беручи до уваги те, що кішки бенгальської породи мають дикі коріння. Їх характер не такий вже і складний. Тварина гармонійно поєднує в собі мисливський інстинкт. Хижака – ласкаву, доброзичливу поведінку домашнього вихованця. Бенгали дуже люблять рухливі види ігор, де потрібно стежувати і ганятися за здобиччю. А тепер перейдемо до важливого пункту – харчування. Багато хто думає, що через дикі корені бенгалів бажано годувати сирим м'ясом. Однак це не зовсім так. М'ясні продукти у сирому вигляді можуть не шкодити їм, тому краще купувати смачний та корисний корм. А ви знаєте, що в цієї породи кішок відмінна пам'ять? І вони швидко запам'ятовують усе, що вивчають. Незважаючи на гарячий темперамент, маленьких леопардів їх нескладно дресирувати. До товариства потрібно привчати змалку, що кошенятами часто брати на руки і гладити. У майбутньому це допоможе уникнути проявів дикості. Якщо ви давно мріяли про надійного і пухнастого друга, то обов'язково придивіться до породи бенгальськ. А сюжет для вас підготувала Даринка Попко. До зустрічі у нових ефірах! Якщо ви не любите вигулювати тварин, тоді ця порода саме для вас. Також сталося, що персидські коти – страшенні ледарі. І мишей вони вам ловити точно не будуть. Але кажуть, що їхній муркіт допомагає розслабитись після важкого дня. Цікаво нам теж, тому гайда дивитись сюжет! Це найпопулярніша порода котів у світі, хоча зі своїм характером вони страшенні ледарі та боягузи. Ось такий парадокс. Привіт! Мене звати Магдалена Паздерська. І сьогодні я розповім все про персидських котів. Не перемикайте! Дослідники стверджують, що перші предки персидських котів жили ще в 14 столітті на території іранської держави в області Хорсан. Згодом італійський мандрівник П'єтро делла Валле у 17 столітті завіз цю породу в Європу, де вона зазнала певних мутаційних трансформацій. Англійські фенологи спершу ділили цей вид на ангорських та французьких котів, але у 19 столітті було затверджено одну породу. А ви знали, що персидські коти – це чудовий антидепресант? Навіть вченим доведено, що люди, які мають котів, на 40% рідше страждають на серцеві напади. Але б якою милою не здавалася ця порода, як і будь-якої персидської кішки, у неї є один великий недолік – линька. Якщо ви вирішили завести цю породу, то приготуйтесь, що доглядати за шерстю потрібно надзвичайно ретельно. Часто її мити та розчісувати. Бо якщо цього не робити, то вам щотижня доведеться збирати шерсть по хаті. До слова, довжина однієї волосини близько 15 сантиметрів. Найбільше їх, звісно, на хвості. Окрім того, для персів є обов'язковою процедурою обрізання кігтів. Кішка, звичайно, точити їх можуть самотужки, але тоді, скажіть, прощавай усім м'яким меблям. Поговоримо ще трішки про будову та зовнішній вигляд персидів. Ці коти мають масивну мускулясту будову. Їхня вага близько 3-6 кілограмів. У стерилізованих котів ця цифра, ясна річ, більша. Голова у них кругла. Це додає їм куметного вигляду. Яскраво видно перехід від носа до чола. Цей проміжок називається сіделкою або стопом. Є окремі представники цієї породи, в яких ніс особливо короткий. А в Америці таких котів називають пікфейсами. Багато хто пояснює популярність персидських
їхніми милими очками. І насправді з цим важко не погодитися. Цікаво, що колір очей завжди відповідає певному кольору шерсті. Тобто, наприклад, не буває таких персидських кішок з чорною шерстю та блакитними очима. Якщо вам раптом захочеться займатися селекцією, то знайте, розводити персидських котів дуже важко. Адже за життя вони можуть народити всього 2-3 кішок. Також персам потрібно часто промивати очка, щоб не закупорювались слізні канали. Зате ці улюбленці дуже миролюбиві і зможуть легко знайти спільну мову з іншими тваринами або дітьми. Персидські коти живуть досить довго. Середня тривалість життя від 15 років до 18. Любіть і доглядайте за своїми домашніми улюбленцями. А для вас працювала я, Магдалена Пандерська і Пуфік. Па-па! Якщо ви хоч один раз бачили цього кота, то би зауважили, що він справжній інтелігент. Вони не погризуть ваші меблі та швидко привчаються до всього. Але догляд за шерстю потрібен ретельний. Дивіться сюжет. Їх називають справжніми інтелігентами у світі котів. Спокійні, розумні та дуже плюшеві. Це британські короткошерсті. Як з ними поводитись і який догляд потрібен, сьогодні розповім вам я, Анастасія Шопська. Британські пушистики схожі на плюшевих ведмежат і є однією з найдавніших порід. Існує дві версії походження британських кішок. Проте Британія, як країна, зовсім не відноситься до батьківщини кішок. Обидві версії визначають історію появи кішок на Туманному Альбіоні. Перша версія говорить, що британських кішок на британські острови завезли римські завойовники ще близько 2000 років тому. За другою гіпотезою батьківщиною англійської породи була Франція. Французькі монахи вивели особливу породу кішки і згодом завезли її на британські острови. Як би там не було, тільки у 18 столітті британські короткошерсті кішки отримали свій особливий статус. А селекційна робота по їх розведенню розпочалась лише в кінці 19 століття. Головними цілями селекційної роботи було надати породі аристократичну і привабливу зовнішність у поєднанні зі спокійним характером. Тому початок історії британських кішок вважають 1898 рік, коли був виданий перший родовід. Експерименти в селекції призвели до того, що на даний час існує 62 різновиди британської кішки. В основному вони відрізняються за забарвленням, 9 з яких основних. Характер британської кішки такий же плюшевий, як і вигляд. Можна сказати, що в них дуже незалежний характер. Вони перебірливі і інколи складно назвати лагідними та ніжними, а мордочка завжди підказує, що кількох раз для погладжування достатньо. У догляді британські кішки дуже легкі, їх достатньо розчісувати один раз на тиждень. Також ця порода – патологічні чистюлі. Вони можуть себе вилизувати декілька годин. З харчуванням теж особливих проблем не виникає. Головне, щоб раціон був добре збалансований мінералами, вітамінами та корисними речовинами. Але є одне але – ніколи не давайте британцеві жирну їжу. Кішки цієї породи схильні до повноти і з легкістю можуть перетворитися в мультяшного Гарфілда. Незважаючи на свій своєрідний характер, британські кішки дуже милі і віддані своїм господарям. Грайтеся з кішкою, вчіть її нового і, звичайно, що любіть їх. А з вами працювала Анастасія Шопська. Па-па! Оленко, досить зависати в телефоні. Я одне тут дуже просто класне відео знайшла з котиками, не можу відірватись. Ти поки що, поки я дивлюсь, розкажи про наступний сюжет. Я би з радістю, але, на жаль, програма добігає кінця. Чому ж ти мені зразу не сказала? Для вас працювали ми. Я, Оленка Трянська, та моя подруга Оленка Копій. Дивіться на світ разом із нами. Крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!